художник із Закарпаття. Всі майже підписані. Ага. Десь сотні, які там були. Ходь на чому. Привіт, друзі! Ви на каналі «Фартовий колекціонер», канал про монети та антикваріат. І в сьогоднішньому випуску я буду на виїзді. Ми з'їздимо до одного дуже цікавого художника. Я покажу, як і де він малює. І зробимо невеличкий випуск саме про його творчість. Я їду в Закарпатську область, і там, до речі, дуже цікаво, на самій базі також розміщені оригінальні картини різних художників. Зараз я вам покажу. Але перед цим хочу сказати, що ми маємо чергову нашу задачу. Нашим бравим воїнам з 228-го батальйону потрібен новий автомобіль. Як ви знаєте, авто на полі бою дуже корисні. Вони допомагають швидко рухатись від однієї позиції до іншої. Також ворог не зрозумів, де саме наші боєкомплекти підвозять. І найголовніше, вони можуть евакуйовувати, возити поранених, аби встигнути врятувати їм життя. Друзі, посилання на баночку буде в описі до цього відео. Підтримайте, будь ласка. Дякую всім тим, хто підтримав. Давайте до подорожі. До речі, дуже красиво, коли ти їдеш на потязі, і ці краєвиди просто неймовірні. Якщо ви не бували ще в горах, знайдіть час відвідати Закарпаття, поїздити, може перезавантажитись. Також ми в'їхали від самого вокзалу на машині, на авто, до бази відпочинку, де ми залишились. Там є невеличкий водоспад. Ну, це так приблизно, щоб розказати, в якій місцевості знаходиться художник. Друган появился. Гляньте, який. Ти який? Лапа? Молодець. Лапу даєш. Перше, що мені сподобалось на базі відпочинку, де я зупинився, там по всій базі були розвішані різні картини маслом. І це було не надруковані, це були оригінальні картини. Це дуже круто, коли ти бачиш, що вкладають гроші, купують, може їм хтось подарував, і ти бачиш, що ці картини доволі непогано виглядають, вони підписані з авторством. І я подивився на Віоліті авторів, які є на цих картинах. Тобто, взагалі, от я можна купити картини тут на барахолках у Львові, звичайні, але вони без авторства. А саме ті картини, які тут, у них були підписані. І от, наприклад, як можна зрозуміти, наскільки цінні це подивитися про художника, хто він в Гуглі, або потім просто вбити його фамілію на сайті Віоліті, і вам видається приблизна вартість різних робот. А взагалі після монет цей напрямок колекціонування, саме картини художників українських, доволі перспективний. Я бачу саме так, якщо ви плануєте якось заробляти на антикваріаті, на картинах, можна знайти картину якогось художника, дістати інформацію про нього, де він писав, який у нього рейтинг, і оце все прописавши, виставити ще раз на Віоліті, то ви зможете її перепродати сильно дорожче. Тому що монети, ну, у них тиражі доволі великі. А у картин у них тираж саме дуже малий. Вона в штучному екземплярі. І якщо знайдеться та людина, якій цікава саме ваша робота, то люди торгуються і ставлять доволі високі ставки. Тому як формат заробітку на цій сфері, це дуже круто. Посилання на розділ Віоліті з картинами я залишу в описі. Зайдіть, гляньте, які там ціни на картини і які там взагалі продажі, що люди купують ці картини. Давайте далі перейдемо до нашої подорожі. Тут я дивився, деякі підписи не дуже були для мене зрозумілі, але от зараз ви побачите картини внизу в холі. Мені дуже сподобалось, просто неймовірні, які кольори, як воно насичено. От, напишіть в коментарях, будь ласка, як вам саме ці роботи. До речі, дуже ціняться роботи великих розмірів. Це Закарпатська школа, ось так вона виглядає. Тобто, чим більше картини, тим важче її намалювати, тим воно дорожче.
Ну, є вже ж і менше, але тут мінус в тому, що треба ці картини десь тримати. Ось можемо подивитися приблизні продажі Закарпатської школи, скільки вони можуть коштувати. Ну, але це, бачите, дані на березень. Ще ось на 20-й рік така була картина. Ну, мені дуже подобається. Давайте перейдемо далі до нашого художника. Ого, куди ми йдемо? Ще раз. Я можу запишу на відео. До Розкажете, ми йдемо. Лавранда Андрійовича йдемо, такого самородка, хоча насправді він має академічну освіту, але навчався він у Львові, але поламав всі шаблони і створив свій стиль. Хоча в його майстерні я бачила декілька дуже таких автентичних стилів. І він такий людина в пошуку, все життя вплачили скульптури в нього у дворі. І зрозуміли, що оминути таку людину не можна. Буде втратою для себе. Ну, що я хочу сказати. По-перше, коли ми йшли до його садиби, до місця, де він працює, там дуже красиво, просто неймовірний краєвид, природа, гори і навіть отакі от ось такі ручей. Давайте дивитись. І зараз послухаємо його історію, чим він займається. А по-перше, ми коли заходимо, вже цікаво, якісь такі невеличкі скульптури є. І така садиба дерев'яна в нього. Бачите? Ох ти, гордень. Та, гордень. Якраз хочу розказати Роздоров'я. Найдуже. Боже. Я Бокотей. Моя фамілія Бокотей. Ормузька. Ім'я Лаврант Венгерський. Чому? Бо батьки мої під Венграми жили колись. Моя тітка була відома художниця у Будапешті. Подруга Пікассо навіть. Вау. Зналася, да, Пікассо. Вона рідна сестра моєї бабки, яка тут похована. А чим ви то все ріжете? Бензопилою. Бензопилою? Два інструменти: бензопила і болгарка. Шліфую. Не люблю шлювати, бо то пилюка йде в очі, о, бачите, що не в пилюці А як же бензопилою, такі всякі тонкі речі? Це бензопилою, в мене тонка бензопилою. Мені подарили, кажуть, дівчинка. Скільки часу займає таку штучку зробити? Оце там Коли тиждень? який, то все залежить від настрою. Від настрою, тобто? Настрою, дерево. Це найшвидша і найдовша робота по часу. Саме От, наприклад, це крісло, це пам'ятаєте? крісло десь, я знаю, десь днів 3-4. Швиденько. Да, я скоро, я не можу так. Було натхнення, мабуть, так? Да, настрою. Ту сову мудохався, мучився, ну, то вже навіть Тетяна бачила, що ще там багато роботи було. Вони мене завели, дівчина. Дали настрій, я відчув таку енергію, що молодий. Сова готова. Що я молодий пацан, музи, знаєте. Музами став. А, такі дівчата приходять, і мене енергія іде. Морозивом. Я так запалився, я прийшов ту сову. Вона як залізо, розумієш, акація, суха акація. О, вона дуже міцна. От він, а от. Слухай, тут навіть котяра не залишила. А ви граєте на баяні? Хоч на чому. На баяні, на я вчора концерт дав. Я недавно тут живу, я 10 років. А де ти живеш? Я жив у Криму, на півночі Росії, 30. Ого. Ну, звідки нафту бере, біля Оренбурга. Ну, а там є ваші роботи? Ось бачиш, такі пінки вирощую. Ага. І от кладу. О, тут вся палітра. Весь секрет. Бачиш, потім змалюю зверху, дивись, що виходить. Ось такі речі виходять. Аби він дивився, в нього якийсь музей. Він дивився, він такий розбишаки, тут так беруться. Тут ж робота. Дуже беруться. Б'ються так, що досягнуть. Художники Закарпаття. Взагалі, закарпатська школа доволі ціниться. То мене є такі була дуже класна цікаві, школа не була. Стандарт. Дуже дякую, що ви нас прийняли. Це раді Бога, дякую тебе. Вони мене запалилися, дівчата. Це художник якого ми? Так, продається. Ти купиш, це недорого навіть там. Чесно, купив би, я би не відмовився. Ці заробляти. Можна подивитися якраз художники Закарпаття. Прикольно колір неба зроблено. Бачиш? Вона вся така вся підібрана. Я думаю, що це сподобається якийсь стиль акварель. Акварель це взагалі інший такий формат. Це вони дуже дуже вузькі, але
Картон акрил. І ся щось. Ось, ось ця робота, а де вона тут? Чекає, десь вона була. Це мої діти, так? Да? Ми вирішуємося зразу. Це мої діти. А ця робота, вона тут десь висить? Чи що? Оця робота ваша? Є, ні, в мене. Ага. В мене там ціла колекція. Ага. Тут вдома. Це? Це скільки? 4 тисячі. Майже збіг. Або це легко малюється. Свіжу фарбу мали накласти, замалювати цю роботу і нові починати. Я в мене ще 3 холста. Це картон, це холст. А вони готові вже роботи, так? Це готово, це абстракція. А підпис ставите? Абстракція. Є, напевно. Я вас тут не бачив підпис. Все на виставці навіть було. Абстракція просто. А, так. Абстракція таке називалася. Да? Треба підписувати? Та ні, так вони, так, вони всі майже підписані. Ага. Це в Ужгороді була виставка, в Ужгороді оця багатогранність форм. От бачиш, це медаль дали, там грамоті кучу маю. Вітала мене і Одеса, і Київ. І ми вас вітаємо. 1-го числа. Дякую. Це дома, я буду роботи десь. А от. Вау, ну це ж просто. Ну, Намібія називаю. Це ваш портрет? Ні, вот. Я ж думаю, це не ви. Ні, вот. Бока Тейлора, о боже, яке ось, вона так поетично звучить. Звичайно собі. Тут у мене штук 500 таких початих. А на кого віку ви малюєте? Серйозно, з 88-го. Трошки я. А так починав із 62-го. Поступив. Ага. В академію ще думав. В академію. Так, да, я закінчив війську в академію. Потім в армію забрали, вернувся 65-го, по 70-му закінчив. І свою дорогу шукав, не йшов. Не прилинув ні в закарпатську школу, не у львівську школу, розумієш? Це майстерня така, не бачите? Залізяка таке, щось різо така. Це дуже гарно. Це анунаки. Анунаки це. Так древні сирійці називали пришельців. Анунаками. А мені сподобалось слово анунаки. Анунаки, ну так, зубами. Анунаки, звичайно, є така. Це неймовірно. І ще ніхто не малював анунаки. Особливо ось, а є якісь ідеї? А це, я це розказую. Це, розкажіть, бо тут видно, що я... Україна пробудилась. Україна летить у казку, бачите? Латина. Бачите, яка така. Весела, дівка, 91 рік, тобі повірили, я думав, о, але і сумнівався, думаю, о, і українці, то тяжкий народ. А оце, що означає? Котре? Анунакія. Це я розказував. Анунакія? А, я думав. Це Україна рухається. Бачите, це міняється. Звучка? То не бачиш, який рух. Рух, динаміка. Стиль, це вирізалося, формувалося, як воно? Це називається авторська техніка. Це я такі роблю, вирощую з емалі такі. Зараз у майстерні покажу. Кладу, їх треба лежам накладати, і потім малюю, що хочу, що мені прийде. Тобто фактуру ви робите емалями, так? Це хлопці були з Небесної Сотні, які там були. Це від фонаря малював, нічий портрет. Вони кажуть, о, це той мій знайомий, той знайомий. Розумієш, попадав навіть у стиль. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Я дуже радий, що відвідав і познайомився з цим художником. Не забувайте донатити на ЗСУ. Також можете підтримати і бути спонсором мого каналу. До зустрічі!